Закон про доступ до публічної інформації був прийнятий у 2011 році і вважається прогресивним. Він гарантує кожному громадянину можливість отримати на усний чи письмовий запит інформацію, яка є публічною, від органу державної влади чи місцевого самоврядування, державного підприємства, комунальної лікарні чи приватної компанії, яка ремонтує дороги за бюджетні кошти. Як говорить закон, публічна інформація – це відображена і задокументована на будь-яких носіях інформація, яка знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень або інших розпорядників публічної інформації. Здавалося б, що все просто. У розпорядника є публічна інформація, повинен надати її на запит громадянина, навіть неповнолітнього. Але, як показує практика, часто дістати відкриті дані буває дуже складно. Навіть журналістам-розслідувачам. Ну, в принципі, я не можу сказати, що колись бездоганно працювала історія із законом про доступ до публічної інформації. Це завжди були проблеми, це завжди треба було вигризати цю інформацію. Відповідь на питання, які ти насилаєш, на які ти без проблем мав би отримати відповідь. Центр журналістських розслідувань розбирався, що в системі доступу до публічної інформації працює не так, як треба, і що потребує змін на законодавчому рівні, а що у практиці застосування діючого закону. Журналістка Катерина Лихогляд із розслідувальної агенції «Слідство.Інфо» часто і вже багато років відправляє запити до державних розпорядників, здебільшого до правоохоронних органів. Катерина говорить, відправляючи черговий лист із питаннями, морально треба готуватися до битви за відповіді, які б мали надаватися без зайвих зусиль та повторних дзвінків. Це завжди дуже весело, коли ти відправляєш. Ти вже морально готуєшся до того, що цей запит треба усіма можливими шляхами витягувати. Один з останніх, там поліція Дніпропетровської області мене ігнорувала, вони мене з кабінету в кабінет ганяли, там, позвоніть в канцелярію, а ви не в ту канцелярію дзвоните, а з канцелярії в інше управління, а там кажуть до розпорядника, а там скажіть номер, за яким підписана ваша відповідь, звідки я знаю номер. І це така бюрократична процедура, вони просто чекають, коли ти виснажишся і скажеш, знаєте, та, в принципі, мені не потрібно це розслідування, ні доступ до публічної інформації, піду я поплачу. Юристи Інституту розвитку регіональної преси багато років надають правову допомогу журналістам та активістам-блогерам. Вони розробляють юридично бездоганні шаблони запитів на доступ до публічної інформації та скарг у відмовах на їх надання, а також супроводжують їх розгляд у суді. Юристка РРП Оксана Максименюк вважає, що в останні роки посадові особи розпорядників інформації стали більш безвідповідально ставитися до відповідей на запити журналістів. Інформацію безпідставно засекречують. Останніх пару років дійсно змінилася тенденція. Доволі часто державні підприємства і органи державної влади відмовляють у наданні інформації з формальних причин, не пояснюючи. Формальні відписки в основному характеризуються тим, що ця інформація віднесена до службової. Справа в тому, що чинний закон передбачає, що інформація може віднесена бути до службової, але для цього вона має пройти 3-складовий тест. Тобто розпорядник має оцінити, по-перше, чи загрожує надання цієї інформації національній, наприклад, безпеці, правам інших громадян, чи буде від цього шкода і чи переважає суспільний інтерес над саме тим, щоб цю інформацію поширити. Юристи Інституту розвитку регіональної преси допомагають журналістам скласти повторний запит із детальним обґрунтуванням, чому інформацію не можна приховувати. Закон про доступ до публічної інформації містить чітку вказівку, що інформація стосовно коштів, які отримуються посадовими особами з державного бюджету, обов'язково має бути надана за запитами. І в даному випадку ми повторно звернулися з запитом, роз'яснивши прокуратурі, що її дії в даному випадку ненадані інформації є незаконними, і було надано таку інформацію на запит. Так було і з низкою запитів, які центральним органам влади надсилав Центр журналістських розслідувань, а потім оскаржував ігнорування. Готуючи матеріал про закупівлю обладнання і програмного забезпечення для національної освітньої електронної платформи та дистанційного навчання дітей з окупованих територій, ЦЖР відправив 3 запити до Міністерства освіти і науки. Відповідь отримали тільки на один із них. Та й то деякі поставлені питання міністерством були проігноровані, через що й виникла необхідність у повторних запитах. Після спливу усіх термінів надання відповідей та наших безрезультатних спроб дізнатися про долю запиту у прес-службі МОН, ми вирішили застосувати один із варіантів дії у таких ситуаціях – звернутися до Офісу Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денисової, яка має реагувати на порушення права на доступ до публічної інформації.
Через кілька тижнів ми отримали листа від міністерства із відповідями на усі поставлені раніше питання. Щодо ігнорування наших запитів, ОМОН пояснили, що вони нібито не отримували повторні листи від СЖР. Схожа ситуація трапилася із розслідуванням про закупівлю захисних костюмів для медиків. Нагадаємо, що міністерство заблокувало державному підприємству медичні закупівлі тендер, у якому виграв український виробник. Натомість міністерство закупило вдвічі дорожчі китайські костюми через фірму «Прокладко». При цьому комбінезони потрапили до України із порушенням терміну поставки і невизначеної якості. Два запити ЦЖР до Міністерства охорони здоров'я та численні звернення до прес-служби міністра Степанова результату не принесли. Центр журналістських розслідувань оскаржив дії міністерства до омбудсмена. І тільки після цього редакція агентства отримала відповіді. І не тільки з міністерства, а з Національної служби здоров'я. При цьому у відповіді зазначено, що запити ЦЖР вони нібито не отримували. Тобто та ж відмовка, що й у випадку з Міністерством освіти. Як часто трапляються випадки ненадання публічної інформації на запити громадян і яким чином вони можуть захистити свої права? Перший варіант – оскаржити дії розпорядника інформації до омбудсмена. Це або до уповноваженого скаргою, в цьому разі уповноважений перевіряє і зобов'язує надати цю інформацію розпорядника. Якщо розпорядник її не надає, то уповноважений складає протокол про притягнення до адміністративної відповідальності і направляє до суду. Особа, посадова особа за ненадання цієї інформації несе відповідальність. На момент виходу в ефір цього сюжету ми ще не отримали відповідь на наш запит щодо кількості скарг до Офісу уповноваженого з прав людини за 2020 рік, але маємо статистику за рік попередній. Протягом 2019 року Офіс уповноваженого отримав майже 11 тисяч повідомлень від громадян про порушення їхнього права на звернення та доступ до публічної інформації. Протоколи про адмінпорушення за ненадання доступу до інформації та невиконання законних вимог Уповноваженого Верховної Ради з прав людини були оформлені тільки за 254 випадками. Тобто відсоток направлень до суду за порушення закону про доступ до публічної інформації складає тільки 2,3% від загальної кількості звернень до омбудсмена. Притягнуто до відповідальності за порушення законодавства про доступ 154 посадові особи. Розмір штрафу визначає суд – від 425 до 850 гривень. Найгірше в цій ситуації, що є куди скаржитись, нібито Офіс уповноваженого, але це абсолютно недієва норма. Тобто ти можеш скаржитись в Офіс уповноваженого з прав людини про те, що тобі не відповідають відповідно до закону, але це мертва історія, яка ніколи не діяла, та й на це треба реально витратити час, щоб звернутися в Офіс. І просто в результаті ти витратив там купу енергії, і ти залишаєшся без інформації. Інший варіант у випадку, якщо розпорядник не відповів на ваш запит або надав неповну чи недостовірну інформацію. Йти одразу до суду. Але доведеться сплачувати судовий збір у 800 гривень. Проблема для запитувачів також полягає у тому, що кодекс містить обмежений строк для притягнення до відповідальності порушників закону про доступ до публічної інформації. Це усього 3 місяці. Якщо відкрити судовий реєстр та пошукати документи за статтею 212.3 Кодексу України про адмінправопорушення, то реєстр покаже понад 5 тисяч судових постанов. Здебільшого правники оскаржують ігнорування адвокатських запитів. А судових спорів щодо ненадання доступу до публічної інформації не так багато. Однак, якщо справа таки доходить до суду, рішення, скоріш за все, буде на користь позивача. У звіті омбудсмена за 2019 рік пропонується змінити строки розгляду справ про адмінпорушення щодо доступу до публічної інформації в судах. Строку у 3 місяці часто не вистачає, враховуючи, що самому уповноваженому потрібно розглянути скаргу, відібрати пояснення розпорядника, скласти протокол та направити його до суду. Відтак у рекомендаціях Офісу з'явився пункт про зміну статті 38 КУПАП, яка визначає строки розгляду справи. Пропонується збільшити термін до 6 місяців. У звіті також зазначається, що на місцевому рівні спостерігається дуже низький рівень забезпечення доступу до публічної інформації, а найбільше скарг – на ненадання інформації про вільні земельні ділянки та розпорядження комунальним майном. Упродовж 2019 року міжнародна спільнота Freedom of Information Advocates Network проводила оцінку того, як в Україні реалізується право на доступ до публічної інформації. Окремий блок цієї оцінки стосувався інституційних заходів для забезпечення доступу до інформації, тобто діяльність органу, що забезпечує контроль у сфері доступу до інформації та реалізацію державної політики. Експертка програми розвитку ООН Тетяна Олексіюк вважає, що найкращим варіантом було б, якби цей орган працював у сфері органів виконавчої влади. У омбудсмена, каже експертка, для цього обмежені можливості. Щодо компетенції, щодо ресурсів уповноваженого, за останні декілька років нічого не змінилося. Як мені здається, без кардинальної зміни, без кардинального переосмислення
переврегулювання цього питання і не зміниться. Тому що ефективний орган контролюючий, ефективний орган реагування повинен мати більше ресурсів і більше повноважень, аніж уповноважений. Взагалі мати іншу природу, таку більш, знаєте, схожу до розслідувальних органів. Тобто вони мають можливість збирати докази, вимагати пояснень осіб, а уповноважений у нас здійснює парламентський контроль. Це такий вид контролю, в якого гучна назва і мало повноважень. Тетяна Олексіюк переконана, що в Україні потрібен новий контролюючий орган. За її словами, зараз це питання на рівні обговорення концепції та ідеї, як саме він має працювати. Контролюючі посадовці у сфері доступу до публічної інформації можуть називатися інформаційними комісарами. За основу взяти європейський досвід. Контролюючий орган. Різні його є моделі в різних країнах. Десь він одноосібний, десь він колегіальний, десь у нього більший обсяг повноважень, десь менший. Але, ну, як мені здається, в наших реаліях найбільша задача, яка перед нами стоятиме, коли ми створюватимемо такий орган, це забезпечення його незалежності. Тому що часто цьому органу відносять до компетенції не тільки доступ до публічної інформації, а й захист персональних даних. Ну, як дві сторони одного конфлікту зазвичай. Ідея дискусійна. Аліса Фаров, юрист громадської організації «Інститут масової інформації», вважає, що створення такого органу наразі не на часі, хоч і погоджується, що він потрібен Україні. Створення такого органу – це потребує, знову ж таки, витрат державного бюджету. Навчання такого органу, штат, здійснення повноважень – це, знову ж таки, питання кадрової політики. Тобто це треба, щоб в першу чергу люди, які там будуть працювати, вони були професіоналами, вони знали, з чим вони працюють, як цим працювати, вони не були корумпованими. Враховуючи, що, на жаль, в Україні головною проблемою є не те, щоб створити там спеціальний антикорупційний орган, а те, що потім антикорупційний орган займався саме тим, для чого він був створений. І от з цієї точки зору я вважаю, що зараз створення такого органу може принести більше шкоди, ніж користі. 5 листопада 2019 року у Верховній Раді було зареєстровано проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України у сфері доступу до інформації щодо вдосконалення їх окремих положень. Авторка – народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. Комітет Верховної Ради України з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин розглядав законопроект 16 вересня і підтримав його до прийняття за основу. Законопроект передбачає створення окремого уповноваженого з питань захисту права на доступ до публічної інформації, який матиме зовсім інші повноваження, ніж досі є у розпорядженні Офісу омбудсмена. Людмила Денисова запропонувала встановити три види контролю – парламентський, громадський та державний. Що стосується каральної функції, яку передбачає цей самий законопроект і надання такої каральної функції, уповноважено, ми сьогодні, у нас є, ми виписуємо протоколи про адмінпорушення, надаємо штрафи, але ми вважаємо, що все ж таки уповноважений як інституція – це правозахисна організація, а те, що потрібно буде збільшувати бюджет за рахунок того, що все ж таки карати цих людей, ну, я думаю, що це не зовсім доречно. Безумовно, коли буде агенція, служба, інформаційний комісар або комісія, це буде супер. І, безумовно, ці всі функції будуть на неї покладені, це буде правильно. Проєкт закону також передбачає у 4 рази збільшити максимальний штраф за неправомірну відмову у доступі до публічної інформації – до 3400 гривень. Адміністративне порушення посадовій особі можна буде надіслати поштою. Це усуне проблеми вручення протоколу у випадку небажання посадовців зустрічатись з контролюючим органом. Тетяна Олексіюк також зазначає, що однією з причин, що створюють проблеми із доступом до публічної інформації, є низький фаховий рівень посадовців і відсутність системи підготовки державних службовців у цій сфері. У звіті Офісу уповноваженого за 2019 рік також присутня рекомендація, адресована Національному агентству України з питань державної служби, розробити та впровадити для розпорядників інформації єдину уніфіковану програму підвищення кваліфікації державних службовців з питань доступу до публічної інформації. І ця потреба є актуальною безвідносно до того, чи будуть внесені зміни до закону про доступ до публічної інформації, чи діятимуть чинні норми.